Тарас Шевченко. Геній, мислитель, пророк. Людина незвичайної долі і незвичайного таланту, що здобула світову славу. Увібравши в себе душу народу, він підніс його духовну велич і красу на найвищу височінь, чим збагатив увесь світ. Тарас Шевченко звеличив Україну, звеличив весь український народ. Торкнімося сьогодні серцем Шевченкових творів. Проймімося їхнім духом. Читаймо і перечитуймо сторінка за сторінкою його прості і мудрі поезії. Нехай звучать вони у піснях, що линуть з глибини душі. До мене трималося, що добрий день. Така. Нікого. Thank you.
Музика Михайла Хавруся. Аранжування Івана Сакревського. «Моя Україна» виконує чоловічий ансамбль учителів музичного мистецтва загальноосвітніх шкіл району.